Відкрита трибуна. Чи підтримуєте ви відставку прем'єр-міністра Гончарука? Ну, в принципі, хотілося б більше від нього, тому мало часу, звісно, пройшло, але хотілося б більше, тому підтримую. Підтримую. В принципі, да. Ну, я отношусь к этому вообще нейтрально. Как бы я не знаю всех положений вообще в стране и как бы никак к этому не отношусь. Однозначно. Бо ніяких немає здвигів, не було ніяких здвигів. Ні в чому, ніде. Тому я вважаю, що дуже правильно все було зроблено. Я підтримую відставку Гончарука в силу його непрофесіональності. Я гадаю, що зараз не час, щоб була відставка. Зараз лад треба наводити, а не змінювати кадри. Я гадаю, що це недоцільно. Обов'язково підтримуємо. Тому що вони довели цю Україну, оці молоді, до краху. Ми так, пенсії нам не пересматривають, не повишають нічого. Як жити? Обов'язково треба міняти не тільки його, там весь оцей состав їхній треба міняти, дівчатки. Відкрита трибуна.